ефіру приєднується Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Мої вам вітання. Вітаю. Вас давно не було в нашому ефірі, і я, по-перше, хочу вас запитати, чим ви зараз займаєтеся? Ваша область, фактично Луганщина, зараз окупована. Які перед вами стоять завдання, як перед очільником окупованої області? Ну, в нас декілька напрямків зараз. Один з головних – це безперервна підтримка військових. Це просто зрозуміло, що вона була і до повномасштабного вторгнення, і не зупинялась ніколи під час от цього часу, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Другий напрямок – це гуманітарний. Виїхало більше 300 тисяч жителів Луганської області, вони роз'їхались по всім областям України. Нема такої області, щоб там не було наших жителів. Тому ми відкриваємо в кожній області гуманітарні штаби для того, щоб надавати допомогу жителям Луганщини, щоб розуміти їх проблеми і намагатись максимально швидко їх вирішувати. Третій напрямок – це ми готуємо штаби деокупації, тому що не будемо зараз говорити, коли саме будуть деокуповані території Луганської області, чи інші громади, але це обов'язково буде. І як тільки буде окупована там одна, друга, третя громада, і військові скажуть, що можна вже в певні громади заїжджати і безпечно більш-менш працювати, то одразу керівники військових адміністрацій заїжджають в ті громади і будуть вже забезпечувати життєдіяльність громад, щоб не було ніякої паузи, не було провалу, щоб люди відчували, що влада на місці. Ну, от я хочу повернутися до цих світлин, Кадіївка і Новоайдар. Ви обіцяли оприлюднити якісь деталі. Що там все-таки сталося? Ви знаєте, поки що з деталі можна говорити тільки одне. Там відбувається бавовна, ми вже всі звикли до цього слова. Вибухи відбувалися в будівлях, де знаходились або вагнерівці, або так звані ленерівці. В принципі, достатньо регулярно, що не може нас не радувати, достатньо регулярна така бавовна відбувається по всій Луганській області, достатньо точково саме в тих приміщеннях, де і знаходяться більшість солдат, тому і втрати в них від сотні і більше, іноді до 200 людей в одній будівлі. Це там якісь були в них пункти прийняття рішень, чи що? Десь казарми, десь командні пункти, по-різному завжди буває. Я зрозуміла. Буквально за годину буквально перед нашим ефіром я прочитала новину, що так звана громадська палата, так званої ЛНР, нібито звернулася до голови регіону, теж так званого Леоніда Пасічника, і з проханням негайно провести референдум про визнання ЛНР суб'єктом Росії. Я ж нагадаю, що ще 22 лютого Росія визнала Луганську Народну Республіку в межах Луганської області. Ну і от тепер, власне, коли Луганщина окупована, чи очікуєте ви якихось рухів щодо такого входження, так би мовити, оголошення входження так званої ЛНР до складу Росії? Чи там якісь процеси відбуваються? Ми останнім часом не бачили якихось активних процесів, але я про цю загрозу говорив вже давно. Приводу того, що вони можуть просто, окупанти можуть провести фейковий референдум, швидкоруч там якось його зліпити, видати результати. По результатам вони всі захочуть відповідно вступити в російську в склад Російської Федерації, і тоді вже деокупація Луганської області, тимчасово окупованої Української Луганщини. Це вже на вигляд Росії буде прямий напад на Росію. І тобто це дасть можливість провести загальну мобілізацію, оголосити війну і все таке інше. Тому що з мобілізацією в них величезні проблеми. Людей вони набрати в нормальній кількості не можуть. І про це навіть свідчать ті факти, що керівництво приватної військової компанії «Вагнер» поїхало по закладам, там, де відбувають усілякі там покарання чоловіки, і вони там вже агітували за те, щоб вони їхали
воювати проти України. Ну, от якраз українська розвідка повідомляла, що нібито на так званих новоокупованих теренах Луганщини провалилася ця мобілізація. А що ви взагалі можете якось деталізувати, як вони там намагалися провадити цю мобілізацію? Нібито ж справді величезна кількість населення виїхала, бо залишилося багато лише літніх людей, чи вони і літніх теж чоловіків беруть? Ви знаєте, якщо спочатку ця мобілізація проходила виключно на такому ура-патріотизмі з приводу там захисту так званої ОРДЛО, ЛНР, то потім вже патріотизм щось якось згасав, тому що все одно повертались в скалічені жителі, які воювали проти України, все одно приходили там труни, тобто гинули величезна кількість тих вояк. І, в принципі, ті, хто зміг, ті, хто встиг, ті поїхали з області. Частина ховається вже майже півроку. Когось намагались десь затягнути, просто обманюючи, тобто влаштовуючи на роботу за величезні кошти, а на наступний день приходили і вже вручали повістки. Десь видавали гроші в школах як допомогу, але з умовою, щоб підписували анкету і по анкетах потім звіряли, де є чоловіки. Вони почали знімати бронь з критичних підприємств і залишати самий мінімум чоловіків, щоб хоча б якось підприємство працювало. А зараз ми вже бачимо, багато відеоматеріалів є, де просто хапають людей на вулицях і вже силоміць тянуть їх військомати. Ну, це все не дасть якогось величезного результату, тільки визиває певне роздратування в родин, в дружин, там, в дітей і так далі. І знаєте, теж хочу уточнити, от ви нещодавно повідомили про те, що нібито населений пункт Кремінна на Луганщині звільнений, що звідти пішли російські загарбники. Потім через день з'явилася інформація, що вони туди повернулися. А що це було, можете пояснити? Справа в тому, що під час харківської кампанії якраз величезна кількість колаборантів побігла. Побігла військова комендатура, прокуратура, оце це ордловське кодло, воно почало тікати. Але потім вони десь там трохи схаменились, це війна, тому казати там, що щось відбувається в тому чи іншому населеному пункті і так буде там протягом тижня, ну неможливо, звісно. В Кремінні навіть партизани повісили український прапор. Але все ж таки потім вони там схаменились, вони вже зрозуміли, що наступу такого, що прям і Луганщину одразу їх там всіх знесло, ну, на жаль, для нас, але не відбувається, тому і частину повернули в Кремінну, щоб показати місцевому населенню, яке вже почало десь потрохи піднімати голови, що нічого не буде, все нормально, все як було, так і лишається. Більше того, жителям в такій от смузі, яка біля лінії фронту проходить, їм там всім повимикали інтернет, повимикали мобільний зв'язок і накачують інформацію, як вони там перемагають на всіх фронтах.